Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться. Зараз розкажу вам, як включити отакий роутер від акумулятора шуруповерт. Беремо блок роутера, дивимося, що тут пише. Цікавить. Не фокусується зараз. Output. Output 12 вольт, 1,0 ампер. Акумулятори до шуруповерта мають 15 вольт, 18. Якщо є 12, то можна давати напряму. Але треба не попутати полярність плюс з мінусом. Якщо акумулятор на 18 вольт, то тоді лізем Google. Пишемо у Google модуль LM2596S DC-DC понижаючий. Та от я маю тут зробив під заказ. Такий самий модуль тут на цьому от пише. LM2596. Так, тут є in плюс, in мінус. Підпаємо сюди провода. З того боку клеми. Я запресував, щоб на акумулятор поставити. З того боку штекер. В роутер має підходити по діаметру такий самий, як в роутері. Плюс всередині, мінус зверху. Ми то зараз ще перевіримо, я покажу, як перевірити. Так, кину вольтметр на вихід. 12 вольт виходить, роутер працює. На вході, точніше на виході з акумулятора кинув в коло амперметр. Бачимо зараз з акумулятора роутер п'є 350 мА. Акумулятор ємністю 2 години, то десь приблизно з 5 годин він повинен витримати. Точніше 2 ампери на годину ємкістю. Є всякі різні, є від Макіти. Наприклад, він 5 ампер має 18 вольт. Тут є такий от шурупчик. Кидаємо сюди тестер на вихід. На аут і накручуємо рівно на 12 вольт. Я поставив сюди тестер і показую 12 вольт. Все збираєте, включаєте і повинно працювати. Зараз я то роз'єднаю все. Та отут так штекер. Тут плюс-мінусом бажано не путати. Якщо тут пише, наприклад, синій, тут має писати in-мінус. І тут на акумуляторі мінус, то ми даємо мінус сюди. Просуваю. Так, я закріпимо, бачимо, що роутер запустився. Переберемо від роутера блок, сунемо розетку. Беремо тестер, ставимо на 20 вольт постійного тока. Плюсовий, як я казав, вже буде по центрі. От, засуваємо центр плюсовий. На цей даємо чорний на боковий. Дивимося на тестер 12.20. Там було 12.09. От, якщо ми засунемо чорний всередину, а червоний дамо на бокову, бачимо, пише мінус. Мінус, значить полярність спутана. Треба міняти. Тут навіть якщо глянути на роутер ззаду, от вже пішов грузитися, на роутері пише 12 вольт, 1000 мА. От. Бо деякі люди говорять, що можна накидати напряму 15 вольт. Можна, воно запуститься і буде робити, але через годину щось середнє нагріється і згорить. Бо якщо воно хоче іменно 12 вольт, треба йому дати 12 вольт. Тут індикатор світиться. Все працює. Там всередині може бути конденсатор. Наприклад, на 12 вольт, а ви дасте йому 15 вольт конденсатор, бахне без проблем. Це в наступному відео хочу записати вже як з пауербанку через USB включити цей роутер. Та. Щось вам не ясно, щось цікаво, пишіть все в коментарі, відповім кожному. Все, що знаю, тим і допоможу. Пишіть, звертайтеся, слава Україні, ми все витримаємо, все буде добре. Бувайте.